у червоному куту Юрій Зубач. Thank you.
Stocchini, candidato maestro sport, giornalista Києва. Він зі спортклубу «Восход» і він боксує вже дуже вдало, має свої нагороди, звання, і сьогодні він змагається за кубок. Гудку представник спортивного клубу. Його тренує Олег Гудко, а Артур Причанин 98-го року народження, переможець багатьох турнірів і 14 міста Києва з боксу. Зараз ми побачимо другий раунд. Second round. Ready? Go! Давай ты тут будешь. Завершився другий раунд. Поєдинку у вагової категорії 75 кг. Ще раз нагадую, Юрій Зуб у чорному тут і у синьому Артур Кричанин. Thank you.
Ready? Go! Уже триває третій раунд. Поєдинку в обох категорії 75 кілограмів. Формат 3 хвилини, 1 раунд, 3 раунди, 2 перерови. Отже, підтримуємо наших учасників. Вони змагаються за кубок відкритого кубка. Єврокубок, який був присвячений фізичної культури спорту, який проводиться в нашій країні, дуже багато років поспіль. І зараз саме ці змагання присвячуються цій чудові визначній ідеації. Рішення суддів.